20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Фатальна помилка. Іранські військові визнали, що збили український літак. Хто відповість за 176 смертей? Спекотний рік. 2019-й побив 30 температурних рекордів. Що це, аномалії чи нова кліматична реальність? Замість смітника. Як позбутися новорічної ялинки із користю для природи? Українське Різдво у Лондоні. Для британців влаштували благодійну вечірку з національним колоритом. Як усе пройшло? Людський фактор. Іран визнав, що український Боїнг у небі над Тегераном збили. Чому влада країни більше не заперечує очевидного? Дмитро Анопченко стежить за ситуацією з Вашингтона. Тегеран визнав свою провину. Боїнг міжнародних авіаліній України був збитий іранськими ракетами. Глава МЗС країни заявив про людську помилку, яка стала можливою в кризовий період. Президент Ірану сказав, що дуже шкодує і пообіцяв притягнути винних до відповідальності. В той же час пояснення самих військових не витримує жодної критики. Генштаб Збройних сил країни поширив в іранських ЗМІ заяву, ось вона, в якій повідомив, побоювалися удару США після атаки на американські бази в Іраку, бачили на радарах американський бойовий літак, а згодом піднявся в повітря український лайнер. У цій чутливій і критичній ситуації літак рейсу 752 МАУ вилетів з аеропорту Хоменії і змінив напрямок руху, повністю нагадував ворожу ціль, що наближається до важливого об'єкту корпусу вартових ісламської революції. За цих обставин через людську помилку і ненавмисно літак був обраний метою. На жаль, це призвело до мученицької смерті співвітчизників і загибелі іноземних громадян. Але авіаційні і військові експерти вважають, ППО Ірану просто хочуть зняти з себе відповідальність. Тому що переплутати цивільний лайнер, тим більше 737-й Боїнг, із американським військовим літаком практично неможливо. Вони і за формою, і за розміром інші, і головне, інші за сигналом на радарі. У цивільних літаків специфічний сигнал. Більше того, українська сторона спростовує і заяви іранських військових, які вони використовують як виправдання, про начебто зміну курсу. У МАУ вже заявили, що лайнер курс не змінював. Єдине маневр, який зробив, це поворот на 15 градусів праворуч за командою іранського диспетчера і в рамках маршруту. Корпус вартових ісламської революції, а саме їм належать засоби ППО країни, висуває на своє виправдання ще одну версію. Генерал Амір Алі Хаджизаде зробив заяву, в якій визнає власну відповідальність, втім каже про певні обставини. Оператор ідентифікував літак як крилату ракету. Він був зобов'язаний сконтактуватися і провести перевірку, але припустився помилки. Схоже, його система зв'язку вийшла з ладу. Можливо, відбулося придушення сигналу, чи мережа була зайнята, чи щось подібне. І він не зміг зв'язатися. Іранський генерал стверджує, кілька разів робився запит про те, щоб в цей час повітряний простір країни було закрито для цивільних літаків, але таке рішення не було ухвалене. Парламент Ірану розгляне ситуацію зі збитим українським лайнером на екстреній сесії, заплановані вже на неділю. Зробити висновки і провести прозоре розслідування Іран закликали МЗС Німеччини і прем'єр-міністр Канади, який зажадав повного співробітництва. Політичні експерти тут, у Вашингтоні, тепер кажуть, визнання Іраном своєї провини має трішки втихомирити пристрасті і стабілізувати ситуацію. Так, від Тегерану тепер вимагатимуть і прозорого розслідування, і величезної компенсації за втрачені людські життя, і лайнер, який загинув. Втім, головний висновок – військової відповіді, силової відповіді не буде. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». На заяву іранської влади відреагували і в Україні. Представники авіакомпанії детально описали маршрут збитого літака. Тож, чи дійсно Боїнг здійснив різкий поворот? Чи виходили українські пілоти на зв'язок, розповість Богдан Вербицький. Уламки обгорілої кабіни пілотів та понівечені частини літака. Ці дрібні дірочки у фюзеляжі, наймовірніше, від уламків ракети, що влучила в український авіалайнер. З кожним днем після авіатрощі неподалік Тегерану з'явилося все більше доказів, що літак збили іранське ППО. Про це говорили як журналісти, так і політики. Усі посилалися на джерела в спецслужбах. Версію щодо технічних проблем спростували і нові відео в мережі. На цих кадрах видно, Боїнг палає ще в небі.
І вже зранку офіційна заява від Ірану. Український «Боїнг» збито військовими. Випадково. І майже одразу в мережі з'являється відео. Ось цей спалах на землі, ймовірно, випущена по українському борту іранська ракета ППО. Те, що це були не технічні проблеми, переконані українські експерти. За словами секретаря РНБО Олександра Данілова, Україна мала докази ракетного удару по літаку МАУ ще до заяви світових лідерів. І, мовляв, саме наявність доказів і вплинула на Іран. Але чому випустили снаряд? Іранці кажуть, сплутали з американською ракетою, а до цього літак начебто не виходив на зв'язок. Чи справді це так, остаточно буде відомо після розшифровки чорних скриньок. Однак керівники міжнародних авіаліній запевняють, залишити аеропорт і набрати потрібну висоту без зв'язку з диспетчерами неможливо. Люди прийшли на самоліт, приготували його, отримали дозволення на запуск двигателів, виходили з району аеродрому згідно дозволення диспетчера. Після зльоту вийшли на зв'язок. Вопреки тому, как говорили иранцы, они не вышли на связь. Они вышли на связь. Абсолютно спокойным голосом доложили взлет, получили дальнейшее разрешение на выполнение полета и следовали строго в соответствии с разрешением диспетчера. З приводу маршруту повітряного судна, один з аргументів іранських військових – різкий рух борту вправо. Мовляв, літак відхилився від маршруту цивільної авіації. Втім, як виявляється, «Боїнг» летів чітко за курсом, а поворот – лише частина маршруту. І впродовж минулого року екіпаж здійснював його постійно. Це всі наші польоти, наші авіакомпанії, які ми зробили з тих пор. Красним визначено движення нашого самоліту. Ніякого відхилення від яких-небудь маршрутів, про які хтось хоче намігнути, не було рядом. Набрав літак і необхідну висоту для цієї частини маршруту. Однак відкритим залишається питання, чому в ту ніч ескалації конфлікту із США та ракетними ударами по базі Сполучених Штатів над Іраном взагалі літали цивільні літаки? Чому не закрили повітряний простір? Адже і до, і після катастрофи аеропорт Тегерана продовжив приймати літаки. На момент виліту із аеропорту Борисполь ніякої інформації о возможных угрозах у авиакомпании не было. На момент вылета из аэропорта Тегеран абсолютно точно так же никакой информации у авиакомпании не было и никаких решений со стороны ответственных администраций не было доведено нам. Никаких натамов для летчиков по поводу закрытия аэропорта, либо стреляние игрушками в сторону, куда бы то ни было. Летчики не знали. Они их не могли знать, потому что предупреждений не было. Аэропорт работал в штатном режиме. Кто откуда и куда стрелял, это не дело пилотов гражданской авиации. Зараз на місці катастрофи триває слідчі дії. Коли доставлять тіла загиблих, поки невідомо. За міжнародними правилами, в іранської влади є ще 27 діб на встановлення осіб загиблих та всіх деталей авіакатастрофи. Богдан Вербицький, Сергій Коваль, подробиці, телеканал «Інтер». Президент Володимир Зеленський поговорив телефоном з іранським колегою Хасаном Рухані. Лідер Ірану висловив співчуття українському народу і родинам загиблих. Рухані визнав вину військових у цій трагедії і запевнив, що всіх причетних до катастрофи притягнуть до відповідальності. А українській експертній групі нададуть усю необхідну підтримку. Одразу після цієї розмови Володимир Зеленський записав звернення до українців. Щойно я провів телефонну розмову з президентом Ірану Хасаном Рухані. Він приніс офіційні вибачення всій Україні та родичам загиблих. І визнав факт того, що Іраном було збито український «Боїнг 737». Зараз я хочу і нарешті можу детально, покроково розповісти про всі дії української влади, починаючи з трагічного ранку 8 січня. Одразу після авіакатастрофи створено та розпочато роботу оперативного штабу при РНБО України. На місце події в аеропорт імам Хомейні прибули посол і консул України в Ірані. Відбулось позачергове засідання уряду, на якому прийнято рішення про створення та відправку до Ірану пошуково-рятувальної групи. До неї увійшли 45 експертів з Державної авіаційної служби, Національного бюро розслідувань авіаційних подій та інцидентів з цивільними повітряними суднами. Представники РНБО, Служби безпеки України, ДСНС, Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ та представники компанії МАУ. Ми відправили до Тегерана
найкращих фахівців нашої країни з великим досвідом експертиз. Офіс Генерального прокурора України звернувся до Ірану, до Канади, Швеції та Великобританії з пропозиціями про створення міжнародної слідчої групи. 9 січня о 3:30 наша пошукова рятувальна група прибула в Тегеран і за 2 години розпочала роботу на місці катастрофи. У мене відбулася розмова з президентом Ірану щодо чіткої та повної взаємодії з нашими експертами. Вони отримали доступ до фрагментів літака, чорних скриньок, записів радарів та диспетчерів з Центру управління польотами. Ранком 9 січня секретар РНБО України озвучив 4 основні версії, в тому числі про можливість збиття українського літака ракетою. Для ідентифікації тіл загиблих було дуже швидко зібрано зразків ДНК їх родичів, в тому числі бортпровідниці, родичі якої знаходились на тимчасово окупованій території. Я провів робочі консультації з прем'єр-міністрами Канади, Швеції, Великобританії, з президентами Ірану та Афганістану, де наголосив на необхідність спільних дій задля розслідування обставин цієї трагедії. Ближче до вечора з'явились заяви від лідерів Сполучених Штатів Америки, Канади та Великобританії про ймовірне збиття українського Боїнгу. Ми закликали усіх міжнародних партнерів надати дані, які підтвердили б цю версію. Ми працювали системно, без істерик, заради одного – досягнення результату, а саме з'ясування правди щодо обставин авіакатастрофи. 10 січня у мене відбулася розмова з державним секретарем Сполучених Штатів Америки Майклом Помпео та зустріч з тимчасовою повіреною у справах США в Україні Крістіною Квін, яка передала мені важливу і корисну інформацію для розслідування. Також важливу інформацію передала посол Об'єднаного Королівства Великобританії Мелінда Сімонс. Я хочу високо відзначити роботу українських експертів в Ірані. Вони працювали та продовжують працювати самовіддано, ретельно і цілодобово. Їх висока професійність та оперативність, переконливі попередні висновки та докази, знайдені у Тегерані, не дозволили приховати правду. І сьогодні керівництво Ісламської Республіки Іран визнало факт збиття українського літака та свою провину в авіакатастрофі. Цьому також безперечно сприяла і підтримка з боку міжнародних партнерів, наполеглива позиція світової спільноти. За це я висловлюю щиру подяку лідерам США, Канади, Великої Британії, інших країн, міжнародних організацій від імені українського народу. Зараз група українських експертів продовжує свою роботу. Для повного завершення розслідування ще потрібно провести низку дій. Наразі вони намагаються реконструювати літак. Повертаючись до розмови з президентом Ірану, ми домовились, що прямо зараз ним буде відданий наказ максимально швидко, спільно з українськими експертами, закінчити ідентифікацію тіл загиблих та підготувати їх для повернення в Україну. Це повинно статися найближчим часом. Ми також домовились про початок спільної роботи з розшифровки 2 бортових самописців чорних скриньок. Ми домовились про повну юридичну та технічну взаємодію, включаючи питання отримання компенсації. Ми домовились, що ніхто не відкрутиться. Офіс Генерального прокурора України порушив справу за фактом вбивства громадян України. Уряд надасть фінансову допомогу родинам загиблих. Держава також всіляко сприятиме отриманню ними компенсацій від перевізника, страхових компаній та Ісламської Республіки Іран. Я закликаю всіх міжнародних партнерів України, всю світову спільноту бути єдиними та наполегливими до повного і остаточного розслідування всіх обставин цієї катастрофи. Це потрібно всім нам, заради людини, яка повинна у цьому бурхливому світі почуватися безпечно на землі, воді чи в повітрі. Бо людина і її життя має бути найвищою цінністю для будь-якої влади, будь-якої держави, будь-якого політика. Дорогі українці, в ці тяжкі дні для кожного з нас я хочу сказати наступне. Я поверну всіх загиблих
близьким та рідним. Вони зможуть з ними попрощатись по-людськи. Ми гідно вшануємо їх пам'ять. Всі винні будуть покарані. Ми повернемо українцям не лише відчуття безпеки та справедливості, а впевненість, що Україна завжди буде вас захищати, в якому б куточку планети ви б не були. У самому Ірані після зізнання військових про запуск ракети по українському літаку спалахнули протести. Сотні демонстрантів, головно студенти, вимагають відставки та суду над верховним лідером країни Аятолою Алі Хаменеї. А також висловлюють обурення діями корпусу вартових Ісламської революції, який взяв на себе відповідальність за помилковий ракетний удар, та закликають притягти винних до відповідальності. Обстріли на Донбасі не припиняються. Від початку доби бойовики двічі били по позиціях українських військових. Противник відкрив вогонь із заборонених мінометів 120-го калібру в районі Красногорівки, а поблизу Пісків під Донецьком із гранатометів та стрілецької зброї. За даними штабу об'єднаних сил, втрат серед наших оборонців немає. Що ж до ділянок розведення військ, ситуація там стабільна, режим тиші дотримується. 2019-й став другим найспекотнішим роком за всю історію спостережень. Лише в Україні зафіксували понад 30 температурних рекордів. У причинах погодних аномалій розбиралася Ксенія Барвіненко. Аномально тепла погода тримається в Україні вже кілька місяців. Синоптики кажуть, останній рік став рекордним. Понад 30 разів фіксували аномально високу температуру. У нас виявився і грудень найтепліший за всю Україну. Як для Києва, то він найтепліший за всю історію спостережень. І зафіксовано найвищу температуру – 15 градусів. В цілому рік був в Україні один із найтепліших, в Києві найтепліший. Через спеку частину українських областей охопили пожежі, горіли торфовища. Вони пройшлий рік горіли, якось так. А це горить сильно, воняє. Вчора взагалі диму нічого не видно було. Ми проснулися того, що вдома, в кімнатах дим, нічого не видно. Через це кілька областей затягнуло смогом. У столиці ядучий туман тримався тиждень. Через це скасовували рейси, а люди боялися виходити на вулицю. У мене дитина алергік, і ми дуже сильно від цього страдаємо. Та не лише від спеки потерпали українці. На Одещині потужна злива прорвала дорожній насип, який слугував дамбою. За якихось 10 хвилин рівень води сягнув 2 метрів. Це океан, розумієте? Волни бушують. Я, коли дивлюся з лестниці на перший етаж, а у мене вода вже під дверью другого етажа. Та врятуватися від великої води вдалося не всім. Один чоловік загинув. Його тіло знайшли у мулі під власним будинком. Його, мабуть, волна забрала. Поток там сумасшедший ось тут. Він лежав. От головою туди, ноги ось сюди. І лицом вниз, отак. Екологи кажуть, все це – ознаки глобального потепління. А аномально тепла зима потягне за собою безліч проблем. Вони дуже серйозно впливають на довкілля, в першу чергу на природні екосистеми, бо починають набухати бруньки на деревах або просинатися рослини, які мають пізніше почати проростати. Тварини, які взимку впадають в сплячку, просинаються і змушені шукати собі їжу, а її немає, і це призводить до загибелі окремих особин. Якщо нічого не змінити, температура лише підвищуватиметься. Ми можемо спрогнозувати аномалії, тобто температура в середньому буде вища за норму. Дуже велика ймовірність того, що в наступному році в нас будуть всі місяці, так само як попередній рік у нас були всі місяці тепліше за норму. Останні 5 років були найтеплішими за всю історію спостережень. Чесно кажучи, сподіватися на те, що наступний рік буде якось так прохолоднішим, поки я не бачу жодних якихось ознак цього, враховуючи те, що дійсно океани дуже сильно нагрілися і вони будуть продовжувати відривати тепло. Проте люди ще можуть впливати на ситуацію, наприклад, використовувати екологічно чисту енергетику, встановлювати на будинках сонячні панелі, теплові насоси для обігріву будинків та пересідати на електромобілі або громадський транспорт.
Ксенія Барвіненко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Минулий рік був рекордно спекотним для всієї Європи. Про це відзвітували у Європейській службі кліматичних змін. Наскільки зросла температура та що роблять у ЄС, аби зупинити глобальне потепління, розкаже Олена Абрамович. Слово «рекорд» звучить у свіжій доповіді Європейської служби кліматичних змін чимало разів. Це і найбільші концентрації вуглецю за останні 800 тисяч років. І найвища у 2019-му середньорічна температура в ЄС за всю історію спостережень і найспекотніше десятиліття. Глобальні температури торік були на 0,6 градуса вищі, аніж в середньому за 1980-2010 роки. Загалом же Земля наразі на 1,5-2 градуси тепліша, аніж у доіндустріальні часи, підрахували вчені. Для ЄС така статистика не стала сюрпризом. Тема глобального потепління тут настільки пріоритетна, що політики згадували її навіть у новорічних промовах. Мені уже 65, і я особисто не відчую на собі усіх наслідків кліматичних змін, які відбудуться, якщо політики не діятимуть. Жити з наслідками доведеться нашим дітям та онукам. Саме тому я використовую всі свої сили для того, щоб Німеччина зробила свій внесок екологічно, економічно, соціально, аби узяти кліматичні зміни під контроль. Ця промова Ангели Меркель прозвучала 31 січня, у день, коли спливав термін, визначений Єврокомісією для держав ЄС, щоб вони представили свої плани дій щодо боротьби з кліматичними змінами. Німеччина – серед країн, які проігнорували вимогу Брюсселя і не подали документи вчасно. Щодо національних планів щодо енергетики та клімату, ми вже отримали їх чимало. І в наступні дні та тижні ми очікуємо чергові заявки від тих, хто ще цього не зробив. В Євросоюзі наразі немає спільного бачення, до яких саме заходів держави мають вдатися, аби зупинити кліматичні зміни. На останньому саміті у грудні Польща, наприклад, відмовилась підписувати рішення щодо зменшення викидів вуглецю, бо це може спричинити здорожчання роботи вугільних шахт в Україні. І поки політики міскують, за що саме взятися, чимало громадян ЄС почали переглядати свої звички, які мають шкідливий вплив на довкілля. Ми намагаємося зробити хоч трохи. Наприклад, минулого літа вирішили не летіти кудись далеко у відпустку. Поїхали до Італії відвідати моїх батьків. Замість авіаперельоту обрали авто. Довелося їхати до 5000 кілометрів. Це теж не дуже екологічно, але краще, ніж літаком. Ми шукаємо шляхи, як не користуватися літаками надто часто. Питання глобального потепління не може обмежуватися лише темою. Вірите ви в нього чи ні? Воно відбувається, і це очевидно. Зрештою, сказати, що європейська влада не робить нічого, було б несправедливо. Так, у країнах ЄС уже заборонили використання одноразових пластикових виробів – пакетиків, вушних паличок, соломинок та посуду. Єврокомісія цього року обіцяє максимально відмовитися від паперу і перейти на електронний документообіг. А ще в багатьох європейських містах заборонено курсувати старим авто, які найбільше забруднюють повітря. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Дух українського Різдва завітав до Лондона. У британській столиці влаштували різдвяну благодійну вечірку. Чим частували і як розважали гостей, бачила Ірина Іванова. Вертеп, ярмарок, українські колядки та кутя з узваром. Ангели чудяться. Таку назву мала різдвяна вечірка, яку влаштував Український інститут у Лондоні. Гостей запросили поспівати, почастуватися національними стравами та взяти участь у благодійному аукціоні. Ми намагаємося представити українську культуру в своїй різноманітті, багатстві і заохотити людей, тому що зараз в Україні справді є дуже багато цікавих проєктів, дуже красивих речей, зокрема книжок, наприклад, які ми тут продаємо, чи принтів, прекрасні іграшки від кози-дерези. Тобто, з одного боку, так, це товари, а з іншого боку, це справді дуже красива, яскрава, життєдайна культура. Український інститут у Лондоні – це незалежна благодійна організація, яка поширює українську культуру у Великій Британії. Різдвяні фандрайзинги тут уже стали традиційними. Таку вечірку влаштовують втретє. Під живу музику гостям показували колажі від львівської арт-платформи «Ковчег», а молодий театр у Лондоні влаштував вертеп. Актори перенесли біблійні події, пов'язані з народженням Христа, у наш час. Це все фейк ньюс, окей? Фейк ньюс. А я перепрошую, ви не є часом бізнес-партнером царя Ірода? Так, мені щось не подобається твій тон.
що, що я є бізнес-партнером царя Ірина. He is a great guy, and he is amazing businessman, and he is tremendous. Так що ти добре подумай перед тим, як говорити про якогось там царя. У приміщенні пістряві багаті орнаменти вишиванок. Коли, як не на свято, надягти своє національне вбрання? Серед присутніх були не лише українці, а й закордонні друзі. Я би хотіла купити кілька прикрас, дуже ними зацікавилась. І що зробила би ставку на оту картину на аукціоні, але боюсь, ціна підскочить надто високо. Українські новорічні прикраси та іграшки представила етномайстерня з Тернополя. Усі вироби – ручна робота за авторською технологією, яка підкорила чи не всі континенти. Такі іграшки виготовляють з екологічних матеріалів, випікають у печі і декорують. Нам дуже приємно, що українська орнамістика – це та цікава нашими бабусями, дідусями сформована. Це то, що цікавить людей за межами України, які не мають українського коріння, і вони захоплюються цим. Під кінець вечірки влаштували аукціон. Серед лотів – обід з письменником Сергієм Жаданом та зустріч з митцями у Львові. Усі зібрані кошти підуть на розвиток проєктів Українського інституту в Лондоні. Ірина Іванова, Валентин Біліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Хто став новим правителем Оману? На який концерт варто вдягати горнолижний костюм? Та хто допоміг Бреду Піту позбутися алкогольної залежності? Про це та інше в нашому огляді. Врятуйте з пекла. В містах Австралії пройшли демонстрації проти кліматичної бездіяльності влади. Жителі країни вимагають переглянути екологічну політику на тлі тривалих пожеж. На вулиці вийшли тисячі австралійців. У Сіднеї протестувальники об'єдналися під гаслами «У нас немає запасного клімату і врятуйте нас із пекла». Аналогічні акції протесту відбулися в столиці Канбері, а також у Мельбурні. З жовтня на південному сході Австралії загинули 27 людей. Тисячі залишилися без даху над головою. Вигоріло понад 10 мільйонів гектарів території. За останніми даними, у вогні загинули вже майже мільярд тварин. Стрілянину в мексиканській школі у місті Торон 12-річний хлопчик застрелив учителя і поранив ще 6 дітей. Після цього застрелився сам. Якими мотивами керувався нападник, невідомо. За словами правоохоронців, раніше жодних проблем із законом хлопець не мав. Добре вчився, жив із бабусею та не страждав на психічні захворювання. За однією з версій, так вплинути на психіку дитини могли відеоігри, якими він захоплювався останнім часом. В Омані назвали нового главу держави після смерті султана Кабуса бен Саїда Аль-Саїда. Правителем країни став колишній міністр культури, двоюрідний брат померлого султана Хайтам бен Тарек Аль-Саїд. Він вже склав присягу в Раді Оману. Колишній султан зійшов на трон у 1970 році. Він помер сьогодні проти ночі у віці 79 років після тривалої хвороби. У зв'язку з його смертю в країні оголосили триденний траур. Кристально чистий звук – один з найнезвичніших концертних залів можна відвідати в Італії. Там збудували іглу на 300 місць. Тут можна забути про смокінги і вечірні сукні. Щоб потрапити сюди на концерт класичної музики, потрібна парка і утеплені штани. Інструменти музикантів також відповідають місцю. Вони зроблені з льоду. Крижану локацію будували, зокрема, для того, щоб привернути увагу до проблеми зміни клімату. Італійський льодовик Презена, на якому звели концертну залу, втратив більше третини свого об'єму з 1993 року. Найсучасніші телевізори і екрани показали цьогоріч в Лас-Вегасі на міжнародній виставці споживчої електроніки. Вони згорталися, гнулися і вражали розмірами. Все, щоб привернути увагу покупців. Компанія Samsung вирішила підкорити усіх розмірами і привезла телевізор з діагональю майже 7,5 метрів. Назва відповідна – «Стіна». LG натомість показала прозорий дисплей. За допомогою цього дива вона сподівається завойовувати роздрібний сектор. Lenovo представила перший у світі складаний комп'ютер. Дисплей пристрою повністю згинається навпіл, перетворюючи його з 13-дюймового планшета зі зйомною клавіатурою на невеличкий екран. Підставив плече. Секс-символ Голлівуду актор Бред Піт розповів, хто допоміг йому впоратися із алкогольною залежністю. У найважчий момент поруч опинився Бредлі Купер. Про це Піт розповів зі сцени на церемонії вручення нагород Національної ради кінокритиків США. Обидва актори давно дружать, і саме Купер простягнув руку допомоги другові, коли той запив і опинився на межі затяжної депресії. До речі, саме пристрасть до алкоголю, за словами колишньої дружини Піта Анджеліни Джолі, і стала головною причиною руйнування зіркової родини. За розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. Ну, а в прямому ефірі чекатиму на вас уже завтра. Гарного вечора і до зустрічі.